У яку громаду вступити у гаях шевченківських обирають майже 2 роки. Розглядали Тернопільську, Байковецьку та Великоглибочецьку. У селі провели письмове опитування, за результатами якого депутати прийняли рішення приєднатись до Байковецької громади. Однак люди, які до нас звернулись, переконані, голосування було нечесним. Допущені грубі порушення. Серед них одним підписом розписано всі члени сім'ї. Раз. Друге, різна форма опитування. Значить, 13 чи 12 округів проведено за одною формою, один цілий округ, зовсім інша форма опитування. Повинна бути єдина. Далі були особи, які за кордоном, за них хтось поставив підпис. Були писали заяви жителі, які проживають і не зареєстровані в гаях шевченківських. Аби підтвердити свої підозри, люди провели власне опитування. Кажуть, більшість обрала Тернопіль. Тому ініціативна група жителів села звернулася до сільської ради із вимогою провести ще одне голосування. Місцева влада ж на зустріч людям не пішла. Ми збираємо не один раз збори. Перший раз ми збирали в грудні по питанню приєднання. І коли ми не побачили адекватної реакції від наших депутатів, від нашого голови, ми вирішили зібратися 4 лютого знову. Значить, депутати наші і голова ці збори проігнорували. Незгодні жителі гаїв здаватись не збираються. Член ініціативної групи Галина Гаряча переконана, що у Байковецькій громаді у них перспектив мало, адже більшість населення працює в обласному центрі, а діти ходять у тернопільські школи і садочки. Якщо ми були в травні на сесії, і в травні прийшов Байковецький, запросили Байковецького голову сільської ради, і Байковецький голова нас в першу чергу дали йому слово, і він сказав, що я для гаїв шевченківських не бачу ніякої перспективи в нас гаях. Я бачу перспективу тільки в Тернополі. І я вам нічого абсолютно не обіцяю. Фактично він нічого не може обіцяти. Школів немає, лікарень немає. Сільський голова гаїв шевченківських запевняє, що ніяких фальсифікацій при опитуванні населення не було. Участь у голосуванні взяли 1146 осіб. Із них 470 обрали Тернопіль, 639 – байківці. На сесії сільської ради уже затвердили проект рішення про добровільне об'єднання із Байковецькою ОТГ. Тепер зупинити об'єднання можливо лише через суд. Було проведено у нас в селі громадські слухання, на яких визначили те, що потрібно проводити опитування. Тобто закон не встановлює чітких меж, як це має бути. Закону про референдум не існує місцевий. Є закон про референдум загальнонаціональний, а про місцевий референдум немає закону. Лише суд може відмінити якісь рішення, якісь нормативні акти, які були прийняті тою чи іншою територіальною громадою. Відповідно, зараз ми на етапі об'єднання з байківцями. Така воля громади, як би не змінювалася ситуація, як би не хотілося комусь, хто лобіює якісь інші питання, але воля громади саме така. Жителі гаїв шевченківських кажуть, якщо рішення суду для них єдиний вихід, тоді готові звернутися у суд. Соломія Струс, Андрій Прокоп'єв, Вісті ТТБ.